Вітаю, шановні друзі, глядачі та підписники. У ремонті у нас кросівки Nike і заміна підошви. Тому що стара підошва, як бачите, все своє вона вже відходила. Ми запропонували клієнту два варіанти. Один чорного кольору. Клієнт попросив чорний або білий. Ми йому знайшли обидва варіанти та запропонували. Який обере клієнт, звичайно, ми це все покажемо у наступному відео, як це буде виглядати. Що, шановні глядачі, закінчили ми робити кросівки Nike. Нагадую, міняли підошву, підібрали два варіанти, чорний та білий. Клієнт обрав білого кольору, як бачите, не прогадав. Все чудово, все дуже гарно виглядає. Можна сказати, кросівки бомба. Ставимо на поличку, дзвонимо клієнту. На все добре.